Напередодні поминальних днів люди масово скуповують квіти на цвинтар. На базарах та у крамницях уже уча грябіє від яскравих, не тільки живих, а й штучних квітів. Продавці не приховують, це прибутковий бізнес, хоча й сезонний. А от люди зізнаються, штучні квіти – це вигідно, адже їх не потрібно поливати або прополювати. Їм не зашкодить ні сніг, якщо появиться він, може весна, не дощ, і будуть вони так стійкі стоять, і буде дуже гарно. А живі квітки? А живі квіти, якщо поставити в якусь ємність баночку, воно просто там на горі там вітра і може перекинути, і якось то не подобається. А от пані Ірина купує лише живі квіти. Каже, це не тільки красиво, а що найголовніше, не шкодить нашому довкіллю. Даю перевагу живим, тому що, ну, по-перше, екологія псується від таких квітків. По-друге, воно не має такого естетичного вигляду, як квітка жива. Тому, звичайно, краще переходити на живу квітку. Та й ціна на живі квіти значно нижча, аніж на штучні, кажуть продавці. Ось такі посадити в землю, що вони потім будуть кущем, 15 гривень. Якщо така в'язочка 6-7 штук там, наприклад, такі братчики, 30-20 гривень. Так що я вважаю, що по сьогоднішніх цінах продуктів в нас не піднялося нічого. Зате охочих придбати поминальну атрибутику у час великодніх свят збільшилось в рази. Так було 10%, зараз 100, так якби, відсотків. 10 разів, так якби, більше збільшилося. Люди зараз купляють більше живі квіти. Вже такі штучні квіти виробництва Китаю, так вже зменшилися теж продаж. Однак вже ближче до цвинтаря бачимо зовсім невтішну картину. Пластикові вінки та квіти заполонили усі смітники. Ті квіти, що є природні, вони природнім шляхом щезають. А штучні квіти – то є той самий пластик, який, на жаль, робить екологічну проблему. І свідомість людей, часто люди за собою не прибирають, а викидують на узбіччя цвинтаря, що просто забруднює цвинтар в свою чергу. Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології проводить інформаційну кампанію про шкоду пластикових квітів з 2013 року. В рамках інформування комісія виготовляє банери із даними про шкоду довкіллю. Мирослава Прокоп'юк, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.